Вітаю, це «Укрлайв» з Людмилою Немирією. Наші ефіри тривають. І з нами на зв'язку Володимир Хандовій, відомий український дипломат, надзвичайний повноважний посол. Пане Володимире, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами. Вітаю, доброго дня. Пане Володимире, хотіла розпочати нашу з вами розмову з такої важливої теми, як гарантії безпеки. Тому що Україна формально підписала перші такі гарантії безпеки, які були підписані, домовлені, підписані з Великою Британією. Великою Британією, де ви були послом, ви дуже добре знаєте Британію, ви слідкуєте за тим, що відбувається. Тому давайте трохи поговоримо про ці гарантії безпеки, що це означає для України. Було дуже багато дискусій стосовно цих гарантій. І тут ще важлива річ. Я згадую наші розмови про Будапештський меморандум, і там одна з проблем, яку обговорював, була те, що це взагалі це рішення, цей Будапештський меморандум, не був ніким не було ратифіковано. І в цьому сенсі ми так чи інакше поверталися до цієї теми. І перед тим, як ви почнете говорити про ті гарантії безпеки, які ми підписали з Великою Британією, якщо можна, додайте туди і цю тему ратифікації. Наскільки вона важлива, наскільки вона принципіально важлива, щоб це було ратифіковано, наприклад, і у нас, і у Великій Британії. І тоді, якщо я розумію, хто б не приходив до влади, то ці ратифіковані домовленості, угоди, вони будуть діяти за будь-яких обставин. Це моє таке просте розуміння того, що відбулося, а тепер, звичайно, дуже хотілося б послухати професіонала. Ну, дивіться, перш за все, хотів би сказати, що підписання і взагалі тема гарантій, як їх хтось називає, гарантії, інколи називають запевнення, забезпечення безпеки України, до набуття членства в Раді безпеки, вона сьогодні є дуже актуальною. Ця тема народилась не вчора і навіть не на Вільнюському саміті, коли було прийнято декларацію G7, Великої Сімки, в якій вони, власне, і заявили про свою готовність до набуття членства в НАТО, надати Україні безпекові гарантії. Ця ідея виникла ще в 2008 році в Бухаресті, коли відбувся Бухарестський саміт, на якому Україні не надали так званий ПДЧ. Зараз... Ми говоримо про 2008 рік зараз, коли згадуємо. Зараз ПДЧ, згідно рішення того ж самого Вільнюського саміту, знято з порядку денного. Україна не буде проходити цей етап. Але тоді, в 2008, головне завдання наше було отримати ПДЧ. Я, до речі, був на тому саміті в 2008 році в складі української делегації. Пам'ятаю, як активно ми боролися і як через позицію, прямо скажемо, Німеччини і Франції, ПДЧ не було надано. І от, повернувшись додому, ми подумали, що зараз робити. І тоді народилась в МЗС ідея звернутися до ключових європейських гравців, до Сполучених Штатів, Канади, власне кажучи, до головних країн-членів НАТО з пропозицією підсилити Будапештські гарантії, які були прийняті, як ви знаєте, давно і щодо яких була дискусія, підкріпити ті Будапештські гарантії, так звані, новою угодою, взявши за основу статтю 5 Вашингтонського договору, відома стаття, яка є ключовим засадничим елементом взагалі натівських безпекових структур, І на базі тієї статті розробити угоди і підписати їх індивідуально з деякими державами, які до цього готові, щоб до вступу в НАТО, чи до надання ПДЧ, там як завгодно, але все-таки створити більш сприятливі безпекові умови для України. Можу сказати, що та ідея в 2008 році не була підтримана більшістю держав. Відповіли нам тоді на цю пропозицію Сполучені Штати Америки, до речі. І як результат, в трансформованому вигляді, ми тоді в кінці 2008 року підписали зі Сполученими Штатами так звану Хартію про стратегічне партнерство. Це тоді була Кондоліза Райс,
і міністр Гриско, вони підписали цю хартію стратегічного партнерства, яка, до речі, включала серед іншого багато питань, пов'язаних з безпекою. Отже, ця ідея не нова, вона потім дещо була підзабута, і ось вона знову виникла уже в Вільнюсі, де ми не отримали запрошення, на яке розраховували до членства в НАТО. Натомість G7 зобов'язалася укласти з нами окремі угоди, і от перша з них, з цих угод, була підписана під час візиту Сунака до України, і вона є першою у низці тих угод, які ми очікуємо, будуть підписані, ну, я так думаю, вони мають бути підписані до Вашингтонського саміту, який відбудеться от десь на початку літа, здається, і де ми очікуємо на якісь проривні кроки по відношенню до України. Я не кажу, що ми очікуємо на якісь там заяви про членство якесь найшвидше, але я думаю, що все-таки будуть якісь конкретні кроки, які просунуть наш процес, наші мрії про набуття членства в НАТО. Тепер щодо ратифікації. Так, ми пам'ятаємо, що Будапештський меморандум не було ратифіковано, це було, скажімо так, темою пізніше дискусії, було темою звинувачень на адресу України, що от ми, так би мовити, не домоглися і ратифікації цього документу. Насправді, я мушу сказати, що ратифікація як така сама по собі не є, аж, знаєте, надто абсолютно важливою і необхідною умовою функціонування, ефективного функціонування договорів. Якщо дозволите, давайте прояснимо, чому. Бо дуже багато про це велося розмови. Згідно Міжнародної конвенції про право міжнародних договорів, є кілька варіантів набуття чинності договорами. Адже ратифікація – це лише механізм набуття чинності. Тобто, якщо в договорі вказано, що, скажімо, договір набуває чинності після, там, скажімо, обміну ратифікаційними грамотами або через, так би мовити, надання якихось копій ратифікаційних грамот комусь, це одна справа. Інколи в договорах записується, що він набуває чинності після підписання, чи на другий день після підписання, і слово ратифікації, і умова ратифікації в договорі не зазначається. Це насправді означає, що його валідність цього договору, його, так би мовити, статус як міжнародного правового документу зовсім не змінюється. Він набуває чинності, і це означає, що він є обов'язковим для виконання сторонами, які його підписали. Була ратифікація чи не була, насправді немає суттєвого значення. Я хочу це чітко підкреслити. До того ж, давайте я от привожу цей приклад, він такий. Був у нас великий так званий договір з Росією. Його довго розробляли, був довгий процес підписання, ратифікації, причому ратифікація була зроблена помпезно, одночасно парламентом України в один день і в парламенті, чи там в Думі Російської Федерації. В тому договорі були записані абсолютно такі ключові речі, як територіальна цілісність України, тобто визнання сторонами територіальної цілісності, непорушності кордонів, все таке інше. Цей договір було абсолютно розтоптано, незважаючи на те, що він був ратифікований. Тобто, крім таких, знаєте, чисто юридичних моментів, абсолютно необхідно, щоб була політична воля до виконання міжнародного договору. І тоді цей договір, звісно, може мати, так сказати, шанс на успіх. І тому я не став би тут
ламати коп'я і чи списи, верніше, щоб, так би мовити, жалкувати з того, що цей, ці угоди, а ці угоди, про які ми з вами сьогодні говоримо, я так розумію, не передбачають ратифікацію. Цей приклад з Сполученими Штатами, з Великою Британією, він говорить саме про це, що договір набуває чинності після його підписання. Тобто на сьогоднішній день договір про безпекові гарантії України з Великою Британією набув чинності зразу після його підписання. Отже, думаю, це така, знаєте, дискусія, вона певною мірою схоластична, і скоріше хай цим займаються юристи-міжнародники. Вони будуть довго дискутувати щодо цього питання, але з точки зору практичної політики, реал-політик, то, так би мовити, цей елемент, як то ратифікація, на мій погляд, не є аж надто таким важливим. Звісно, знаєте, є такий нюанс, коли проходить процес ратифікації, то до його, скажімо, до цього договору, скажімо так, якось практично залучається парламент, найвищий законодавчий орган тієї чи іншої країни. І тоді виникає така нібито ілюзія, що от і коли залучається парламент, це підсилює, скажімо, підсилює цю угоду і створює більш такі, ну, нормальні такі рамки для її виконання. Тобто така інклюзивність і залучення парламенту, вона грає позитивну роль. Ну, насправді, як я вже навів приклад, а таких прикладів багато, сама по собі ратифікація абсолютно не заважає диктаторським режимам чи якимось агресивно настроєним країнам розтоптати будь-яку угоду і добиватися своїх цілей військовим шляхом. Пане Володимире, дозвольте декілька таких уточнюючих запитань. Я зібрала їх по соціальним мережам. Звичайно, я сама могла б на них відповісти, але то я, а то відомий дипломат, тому, якщо дозволите, то ті невеликі уточнення. А ми дуже добре пам'ятаємо, що сталося з Будапештським меморандумом, тому що там були різні переклади. І те, що ми перекладали гарантії, наші західні партнери перекладали або не перекладали, а в англійській мові читали це зовсім інакше. І в цьому сенсі, чи є якісь різночитання в цих угодах? Якщо можна, це прокоментуйте, це теж дуже важлива така інформація. Як тоді питання гарантії чи запевнення стало дискусією? Так і зараз вже лунають думки, такі, ну, коментарі про те, що в цій угоді, яка була підписана з Великою Британією, немає слова гарантії. Хоча ми їх називаємо гарантії. Розумієте, на мій погляд, гарантії, запевнення, зобов'язання – це все таки питання семантики. Це насправді, ну, скажімо так, напишіть, як кажуть, горщик тільки в піч не сажайте. Тобто є там чи нема слова гарантії, які там слова, це не має якогось суттєвого значення. Головне бажання, налаштованість тієї чи іншої держави надавати той обсяг допомоги у разі агресії, про яку там згадується, яку вона може надати. От і все. Тому я би не став, скажімо так, перейматися відсутністю слова гарантії в цій угоді. Я думаю, що це така, скажімо, узгоджена позиція G7, сімки. От подивимося на другу угоду, яка має бути підписана. Ну, здається, там канадійці вже виходять на етап такий заключної підготовки і підписання. Можливо, французи. Макрон, як ви знаєте, заявив про готовність приїхати до Києва у лютому для підписання цієї безпекової угоди. Я знову ж таки наведу приклад. От ми всі говоримо і всі, так би мовити, молимося на цю статтю 5 Вашингтонського договору про створення НАТО. Так у тій статті 5 також немає слова гарантії. Знаєте, у різних юридичних системах це слово має інші відтінки. І тому люди чи там держави намагаються уникати такого слова, як гарантія. Я колись написав недавно у зв'язку з цією дискусією,
що гарантії може надати тільки швейцарський банк, і то, як би мовити, ви знаєте, цього варті гарантії навіть у швейцарському банку. Якщо треба буде, то вони їх забудуть і будуть виконувати інші, так би мовити, свої доручення, які їм прийдуть. Отже, насправді, слово наявність або відсутнє слово гарантії, вона не має великого значення. Я не думаю, що над цим треба, так сказати, аж надто розгортати і розганяти цю дискусію. Краще дивитися в суть цього договору, в суть цієї угоди, які там передбачені кроки на захист інтересів України у разі здійснення агресії, ну і в принципі для забезпечення безпеки України. Отже, подивимося, ну, знову ж таки, не варто над цим, так мовити, плакати, що там немає слова гарантія. Ну, можна, я знову ж таки, записати можна все, що завгодно. Напишіть гарантії, що з цього зміниться. Був би в Будапештському меморандумі слово гарантії, я думаю, що нічого би цього не змінилося. На підставі такої угоди ніякий суд ви не можете подати і звинуватити якусь державу, яка ось вона вам щось гарантувала і не витримала, і не, значить, і не дала цих, незважаючи на заявлені гарантії, не дотримувала свого слова. Це не буде розглядатися в суді. Це політика, перш за все. Враховуючи це, ну, звертаючи і розуміючи, звертаючи увагу на те, що ви зараз сказали, і розуміючи все те, що ви зараз сказали, скажіть, будь ласка, а виходячи з такого негативного досвіду, пов'язаного з Будапештським меморандумом, чи могли б ми використати якесь інше слово, да? Ну, там, ну, зрозуміти, якось сформулювати по-іншому, щоб знов не потрапляти в ту ж саму ситуацію. Я розумію, що це політика, що це домовленості, але ж, ну, все одно, просто якщо ми вже це проходили, то може якось інший термін використовувати. Дивіться, я думаю, що це все-таки питання власного сприйняття. От якщо ми відкриваємо цю угоду, читаємо її, бачимо там, що вона передбачає, які передбачені кроки, що там і фінансова допомога, і надання озброєнь, і консультації протягом 24 годин, і ще таке. І для нас в сумі всі ці кроки, як ми це сприймаємо, є гарантіями, то ми називаємо це гарантією. Якщо ми угоду в цілому визнаємо як таку, що надає з нашої точки зору нам гарантії безпеки, то ми її називаємо угодою про гарантії. Якщо Британія, надаючи нам той самий обсяг, так мовити, допомоги, вважає, що це її, з її точки зору, запевнення тому, що вона надає нам такі, таку допомогу, і вона буде забезпечувати нашу національну безпеку, називають її запевнення. Отже, знову ж таки, питання семантики. І насправді, я не знаю, які можна було придумати інші терміни, але це не головне. Головне – суть угоди, головне позиція держави, готовність цієї держави дотриматись, взяти на себе зобов'язання. Таке слово третє є – зобов'язання. Запевнення, гарантії, зобов'язання. От вони беруть на себе зобов'язання зробити те-то, те-то і те-то. Ми вважаємо, що це гарантії для нас. Дуже багато говорилося про те, що це можуть бути гарантії допомоги або гарантії безпеки. І от де тут різниця між гарантіями допомоги і гарантіями безпеки? Чи існує вона взагалі? Чи коректно взагалі про це говорити? І чи коректно взагалі це розділяти? Ну, я думаю, ні. Дивіться, допомога, гарантії надання допомоги, у свою чергу створюють ситуацію, яка зміцнює нашу безпеку. Тобто, можна сказати так тавтологічно, гарантії допомоги гарантують нам безпеку. Буде допомога, буде безпека, і ця допомога, ну, певною мірою чи значною мірою, є гарантією нашої національної безпеки.
Тут мені здається, якщо ми можемо, якщо є питання в цьому сенсі, але я вважав би, що дискутуючи навколо цього договору, і в принципі не тільки конкретно з Великою Британією, а в принципі з іншими, я думаю, щоб ми тут не загубили ту ідею засадничу, про яку ми домовлялися у Вільнюсі, наскільки я зрозумів, що договір має, так би мовити, рамки часові. Він не є заміною цих гарантій, запевнення, що завгодно, не є заміною майбутньому членству України в НАТО. Отже, цей договір розробляється на той період, коли до того моменту, коли Україна не стане членом НАТО. І тут мене трошки не те, щоб напружує, але я зверну увагу, що цей конкретний договір розробляється на 10 років з Великою Британією. У мене виникає питання, то чи прогнозується, скажімо так, членство України в НАТО через 10 років, чи трошки раніше, чи трошки пізніше. Тобто оця, так мовити, включення часових рамок дії цього договору, воно, на мій погляд, трошки так якось вирізняється від тієї ідеї, відрізняється від ідеї, яка була, яка закладалася. На мій погляд, там в цих договорах треба чітко вказати, що договір діє до набуття Україною членства НАТО. Так, як ми цього і хочемо, хотіли, і наскільки я розумію, так ми і ставили це питання у Вільнюсі. Отже, от навколо цього, мені здається, треба чітко проговорити ці нюанси. Можливо, це потребуватиме якоїсь додаткової декларації з боку підписантів, чи індивідуальних декларацій, чи загальної. Щоб ми не, так би мовити, не втратили під такими позитивними оцінками, за позитивними оцінками, фактично це правильно, суті цих документів, щоб ми не втратили цю ідею, що це тимчасовий документ, тимчасова угода, яка, власне кажучи, буде поглинута вступом України в НАТО. Це, мені здається, дуже важлива тема, яку, на мій погляд, ще до кінця не прояснено для мене. Я, принаймні, так маю певні застереження з цього питання. Ну, в продовження того, що ви зараз сказали, як ви вважаєте, наскільки ця небезпека є серйозною зараз? Тому що зараз, звичайно, є таке бажання дуже швидко підписати ці угоди про гарантії безпеки, і, можливо, деякі країни будуть на це погоджуватися, да? Тому що вони так чи інакше допомагають Україні і, напевно, будуть допомагати, бо це співпадає з їх національними інтересами. А чи співпадає з їх національними інтересами інтеграції України в НАТО, то це вже, напевно, окреме питання. І в цьому сенсі, наскільки загроза, про яку ви говорите, є, направду, суттєва, і що треба перевіряти кожну з таких домовленостей і взагалі наші орієнтири в зовнішній політиці саме на цю тематику, на те, що ми повинні, по-перше, говорити про членство у НАТО. Поки що, знаєте, з тієї риторики, яку ми чуємо від держав-членів НАТО, від власне очільників Альянсу, я не бачу яких підстав для такої, формулювати це як загроза. Все-таки підтверджена політична констатація, те, що Україна стане членом НАТО, це те, що було, власне кажучи, повторено у Вільнюсі, тому що ця констатація була вперше озвучена саме в Бухаресті, на Бухарестському саміті в 2008 році, що Україна стане членом НАТО, і ми тоді всі раділи і так далі. Но, знаєте, все-таки, коли заходить мова про часові рамки, наші колеги, наші партнери по НАТО починають якусь таку дискусію, там підводять очі інколи і так далі. Тому я не знаю, чи це загроза така, якщо назвати це загрозою, вона є. Ми не отримали запевнень щодо графіку. І, власне кажучи, ми побачимо все в Вашингтоні. Якщо у Вашингтоні
ми не почуємо якісь конкретні кроки, хай це не будуть дати, але якісь етапність, то тоді це може бути загрозою, і ми повинні тоді реально дивитися на речі і якось, так би мовити, вчитися жити в умовах такої загрози, що наше членство в НАТО, воно знову ж таки відсувається на якийсь невизначений майбутнє. Знаєте, в цьому контексті я не можу не сказати цю тему, яка мене особисто завжди хвилювала, це так званий цей ПДЧ. Знаєте, ми перескочили через цей етап у Вільнюсі, ми раділи з того, що ми не будемо проходити ПДЧ, але на мій погляд, ми на цьому втратили, тому що ПДЧ – це той, так мовити, засадничий інструмент, який записаний в натівських святцях, і якщо вам його надають, то це певною мірою є гарантія того, що ви станете членом НАТО, якщо ви його виконаєте. Ми, ага, кажемо, це цікава річ, чекайте, це цікава річ. Цікаво. Тобто, якщо б ми зараз отримали план ПДЧ, то це було б підтвердженням того, що нас запросили до членства НАТО. Так. Це свого роду запрошення. Це в деяких держав, там, ну, в силу різних причин, це займало досить тривалий час. Ми значною мірою по факту пройшли ті умови, які вимагаються в цій так званій плані дій щодо членства. Але чисто формально мати, так це знаєте, заякорити Україну на шляху до членства в НАТО. Ми поки що у вільному плаванні такому знаходимося, ми слухаємо і чуємо різні, так мовити, декларації з боку наших союзників, ті ж самі запевнення, риторику, що от ми будемо, ви будете і так далі. Але дуже просто, треба, як не, ну, поїзд пішов уже, від ПДЧ ми відмовилися, натівці, ну, я б сказав, з радістю погодилися на таку, що само по собі також у мене викликає певні такі, знаєте, сумніви чи підозри, чому вони так швидко погодилися і там придумали цю річну національну програму. Тому для мене завжди, я працював в НАТО досить довгий час, я розумію, що держави, які, як ми тоді на жаргоні казали, сиділи на ПДЧ, вони вже чітко знали, що рано чи пізно вони членами НАТО стануть. Ми поки що базуємо цю нашу впевненість на отих заявах, просто заявах, в деклараціях, що Україна стане членом НАТО. Тобто це такий елемент, от, про який я завжди, я шкодую, що ми відмовилися від теми ПДЧ насправді. Но приводять приклад Швеції, Фінляндії, які не проходили етап ПДЧ. Ну. Але з іншого боку, ніщо нам не заважало би пройти прискорену таку процедуру, сказати, ну, ми а ми пройшли за півтора роки. А може за півроки, да, що нам заважало? Не важко, це ми її де-факто проходимо. Ми не є в цій системі координат де-юре. Адже це, я ж повторю, план дій щодо членства, він на сьогоднішній день є необхідною умовою проходження для держав, які хочуть стати членами НАТО. І якщо вам надається такий план ПДЧ, і ви там ціла система звітів там і всього іншого, це абсолютно точно означає, що ви станете колись, не колись, а коли ви завершите членом НАТО. І там ті приклади, які наводяться, що там Македонія 10 років виконувала ПДЧ і тільки потім стало членом. Це пов'язано з іншими проблемами, а саме з політичними. Це не тому, що Македонія не змогла виконати умови ПДЧ, а тому, що Греція там вимагала зміни назви країни, там, на минуточку, і так далі. І отже, ну це вже, кажуть, ну, все в минулому. Треба зараз вчитися і жити в тих умовах, які на сьогоднішній день є. Хай не буде ПДЧ. І знову ж таки, це питання запрошення, знаєте, воно дуже актуальне, ну, як кажуть, популярне сьогодні в наших дискусіях. От НАТО не запросило. Ну, я думаю, що запрошення – це така справа. Треба
політична воля, це треба розуміння, і ця критична маса позитиву і підтримки серед членів НАТО, вона врешті-решт дасть це так зване запрошення. Тобто це формальний акт, скоріше. Нам треба працювати з нашими країнами-членами над тим, що цей курс, наш курс, він є абсолютно незворотний. А, пане Володимире, тоді ще невеличке уточнення. А що нам зараз заважає все ж таки передумати і сказати, ми все ж таки хотіли отримати ПДЧ? Що ви посміхаєтесь, але, а чому ні? Це, є, можливо, інша аргументація, це я вам дав свою особисту думку, насправді. Так, ми ж не можемо гратися. От вчора ми поводились обійти ПДЧ, не виконувати. А завтра сказали, ні, давайте. Ні, так дипломатія не працює. Це було політичне рішення. Можливо, воно має під собою якісь підстави, яких ми не знаємо, я не знаю, наприклад. Я свою думку висловлюю з цього прикладу, з приводу, що ПДЧ, воно було дуже важливим таким формальним механізмом, який прив'язував нас до членства. Пане Володимире, і дозвольте ще одне питання. Питання допомоги Україні. Ми не можемо його обійти, тому що, направду, ми чекаємо, що скажуть американці, там виглядає, що трохи затримується все це. Можливо, тут Європейський Союз стане в нагоді, якось пришвидшить свою допомогу. Як ви вважаєте, наскільки те, що зараз відбувається з допомогою для України, є політичним скорше фактором, ніж будь-яким іншим? І якщо це політичний фактор, то для чого він потрібен? Яка є стратегія у Заходу? Про що йдеться? Не знаю. Просто дивіться, тут би я цей колективний Захід розділив. Насправді, одна справа – допомога, яку обіцяв Європейський Союз Україні в розмірі 50 мільярдів євро. І інша – це допомога, яку планують надати Україні Сполучені Штати Америки у розмірі 60 там, з лишнім мільярдів доларів. І, так мовити, затримка з наданням тієї і іншої допомоги, вона… Ця затримка має іншу природу. Якщо, скажімо, в Сполучених Штатах Америки це політичне питання, але скоріше внутрішньополітичне питання, хоча на фоні цих, так би мовити, розмов вже виникають такі, скажімо, тези і припущення, що це набагато глибше, ніж, скажімо, непорозуміння між демократами і республіканцями щодо там фінансування кордону з Мексикою, що є формально сьогодні, так би мовити, причиною ненадання Україні цієї допомоги. Тобто це внутрішньополітичні, можна про ці сумніви, ці там нові підозри говорити трошки пізніше, але що стосується європейської допомоги, то це тут чисто такий угорський фактор, який, я думаю, буде подолано. Ми вже чуємо сьогодні і там останніми днями, що Європейська комісія просунулася у знаходженні такого компромісного варіанту. І 1 лютого планується саміт Європейського Союзу, на якому, я сподіваюся, що таки ця допомога буде розблокована. Я ж буквально сьогодні, вчора там з'явилися натяки, що Орбан погоджується на цю формулу, яку використовує там Європейський Союз. Я не знаю там деталі цієї формули, але будуть поступки на зустріч Угорщині щодо фінансових аспектів її взаємовідносин з Євросоюзом, які також заморожені через силу різних внутрішніх причин і невдоволення Європейським Союзом тією політикою, яку проводить Орбан. Плюс тут треба розуміти, що ця позиція Орбана, однієї держави, вона абсолютно чітко прив'язана до Москви. І нам треба розуміти, що цей, так сказати, enfant terrible
як кажуть французи, європейської політики, пан Орбан, він відпрацьовує, ну, це знову ж таки моя особиста думка, я думаю, її поділяють багато, але так, я не є державним службовцем, то можу її висловлювати. Я думаю, що він абсолютно чітко відпрацьовує замовлення Росії. І блокування нашої допомоги в Євросоюзі – це, так би мовити, замовлення Москви. І Орбан виконує це замовлення. Ну і там з'явився ще один персонаж – це прем'єр Фіцо, який сьогодні там виступив на захист Орбана, якого, як він вважає, там пресують, там змушують, нагинають до того, щоб він там відмовився від якихось там своїх принципів і принципів підтримки своєї держави. Ну, така абсолютно популістська риторика. Ну, тим не менше, я думаю, що цей блок західної допомоги, він буде 1 листопада наданий, 1 лютого надано. Що стосується, знову ж таки, американської допомоги. Ви тут вже згадали про якісь такі підозри, які більш глибші. Так, є підозри. Ну, розумієте, в чому? Якщо там ще певний час тому назад, ця ув'язка допомоги Україні, до речі, там не тільки Україна, там же Ізраїль і Тайвань. Ув'язка до цього питання про кордон і фінансування кордону здавалася такою, ну, нормальною ув'язкою з точки зору, якщо демократи хочуть отримати допомогу для України, то от республіканці хочуть отримати гроші на припинення цієї нелегальної міграції з, в даному випадку, з Мексикою. А от зараз, коли вже пройшов певний час і в силу там перевиборів в Палаті представників довший час не могли призначити. Час ми втрачаємо, ми переходимо, вони, вірніше, переходять в активну фазу передвиборчої кампанії. І деякі політики говорять, що добре, якщо ми зараз розблокуємо допомогу і віддамо гроші Україні, і вирішиться питання кордону, то що ж буде робити Трамп і республіканська партія? В них вибили з-під ніг головний аргумент, який практично завжди республіканці виносять на обговорення під час передвиборчої кампанії – це міграція. Якщо вже буде вирішено це питання міграції, це розблокуванням такого пакету, то це підвищить рейтинги Байдена. Байден буде, так би мовити, співавтором Трампа там, чи республіканської партії, демократи будуть співавторами, так сказати, успіху республіканців, які завжди говорили про те, що питання міграції це те, що за що вони, і це знаходить підтримку у широких верствах населення американського. Отже, з цієї точки зору, значить, республіканцям сьогодні вже невигідно навіть отримувати допомогу чи там гроші на посилення цього кордону, а радше залишити цю тему незавершеною і використовувати її в процесі передвиборчої кампанії, тим самим, так би мовити, блокуючи рейтинги Байдена. От це такі, знаєте, дуже, може, зарозумні тези висуваються, але я слухав деяких американських політологів, і от зараз, тим більше, що може бути таке паліативне, зараз досягнуть якогось компромісу в Сенаті, а Палата представників його все одно. Тобто в мене виріс, так сказати, скептицизм щодо швидкої, надання швидкої допомоги Україні, от в межах тих цифр, про які ми говоримо. Ну, я хотів би помилятися, звісно, подивимося. Блінкен вчора в Давосі запевнив, що там якісь компроміси вже знайдені, але, на жаль, ці питання не вирішуються в Білому домі сьогодні і не в Держдепартаменті. Ці питання в компетенції Конгресу, як там поведуть себе конгресмени в умовах передвиборчої кампанії, яка
міцніше, так би мовити, темпи її набираються. От щойно відбулися кокус, де збори в Айові, де Трамп там капітально всіх поклав на обидві лопатки, і Десантіса, і Нікі Хейлі, і тому, ну, це ще не кінець, а скоріше це ще тільки початок. Але все одно всі будуть думати, а як те чи інше рішення вплине на рейтинги Байдена і Трампа. І от якщо вони зрозуміють, що надання українцям допомоги, до якої прив'язана ця тема кордону, допоможе Байдену підняти свої рейтинги, я думаю, що будуть там якісь непередбачувані кроки. Пане Володимире, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. Дякую. Дякую. Володимир Хандогій був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами. Це був Укрлайв з Людмилою Немирєю.